Мешканці двох успішних селищ Ворохти і Татарова на Прикарпатті вийшли на протест. Вони хочуть створити територіальну громаду з центром у Ворохті, але їм не дають цього зробити. Два селища наразі підпорядковуються Яремче, і місцева влада прагне створити ОТГ на трьох із центром саме в цьому місті. Ворохта і Татарів – це багатющі курорти. Доходи бюджету там сягають десятків мільйонів гривень, і люди бояться, що всі гроші Яремче забиратиме собі, а їх фінансуватимуть за залишковим принципом. Ірина Тимчишин слухала всі сторони конфлікту. Приміщення дерев'яне, вікна перекосилися, тріщини в фундаменті. Школі в Татарові, одному з відомих карпатських курортів, більше 100 років. Понад 150 дітей харчуються в актовій залі. Косметичний ремонт робимо, але, звичайно, що старенька школа, вона потребує або нової, або замін стін. З року в рік чиновники від освіти закривають очі на те, в яких умовах навчаються діти. Просторі класи, актова та спортивна зала. Нова школа в селі є. Але довести її до пуття не можуть вже кілька років, ба більше. Вона починає руйнуватися. Взимку та влітку туристів в Татарові приймає чи не кожна садиба. З бюджетом у понад 10 мільйонів гривень село може добре розвиватися. Тут готові виділити левову частку на добудову школи чи зведення нової. Ми ремонтуємо вулиці, вуличне освітлення, збудували стадіон, ремонт будинку культури, ремонт садочку, чимало дрібних проєктів. Зараз, до речі, такий ми дуже амбіційний проєкт по адміністративному устрою. Уже багато років Татарівська та Ворохнянська сільради підпорядковуються Яремче. Тепер їх хочуть об'єднати в ОТГ з центром Яремче. Та місцеві категорично проти. Кажуть, тоді всі гроші осядуть в центрі, а їх фінансуватимуть за залишковим принципом. Регіон туристичний. І дуже прикро, коли кошти, які надходять саме з туристичного збору, не розподіляються на туризм. І за залишковим якимось принципом розподіляються в бюджеті міста Яремче. Мешканці Татарова та Ворохти навіть вийшли на протест. У нас дуже багато питань. Одне з найважливіших питань – екологічне питання. Дорога на Говерлу – дуже проблемне питання. У нас проблеми з кладовищем. Ми очікуємо допомоги Яремча як району, але її немає. У Ворохті 150 зелених садиб, 15 готелів та 3 спортивних бази. Селище найближче до головної вершини України – Говерли. Щороку на пік піднімається понад мільйон мандрівників. Є в нас пожежна частина, є в нас амбулаторія вже, є також загальноворохтянська освітня школа, де зараз близько 600 учнів навчається. Тобто це вся інфраструктура і дозволяє нам бути центром. Те, що Ворохта має стати центром ОТГ, прописано і в перспективному плані. В області на позицію селян зважають, але кажуть, поки вивчають документи. Навіть можуть бути випадки, коли громада є надзвичайно багатою, однак вона не зможе навіть надати високу якість послуг цих людям. Тому така громада в перспективі приречена на об'єднання з іншими, хто зможе це зробити. Коли жителі Татарова та Ворохти отримують позитивне рішення про об'єднання, невідомо. Тому люди акціями протесту намагаються достукатися до депутатів облради і очільників Прикарпаття. Та нагадати, що об'єднання громади в Україні є добровільним, тим паче, коли ці громади самодостатні та перспективні. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV.